Як виживати маленьким селам і об'єднаним громадам? Своїм досвідом у Харкові ділилися поляки. Там відбувся вже третій польсько-український форум місцевого самоврядування. Обговорювали, як і де заробити гроші та залучити інвестиції. Ще одне важливе питання – енергоефективність. Подробиці у нашому матеріалі. Зекономлені гроші – зароблені гроші, кажуть експерти Польсько-Української господарчої палати. У 5 територіальних громадах на Харківщині вони запровадили пілотний проєкт з енергозабезпечення. Поляки розповідають, взялися за це ще в 90-х, коли зрозуміли, скільки можна зекономити. Знаєте, енергія, вона не дешевлая. Вона буде кожен рік дорожче. Тоді ми почали рахувати гроші, подумали, що енергоефективність – це хороше направлення. Витрати на комуналку можна скоротити наполовину, запевняє голова Чкалівської ОТГ. Після створення об'єднаної громади тут вирішили кожну копійку вкладати у реконструкцію, утеплення дитсадків, шкіл та амбулаторій. 40 мільйонів дали область та Мінрегіонбуд. На черзі встановлення гібридних мінікотелен, щоб здешевити для людей опалення. Мы позабирали у всех компаний, которые обеспечивали нас теплом, свои котельные. И мы начали сами себя топить. В этом году мы просто на том, что забрали у них, мы понизим цену этой геокалории. Польські експерти провели енергоаудит у Чкалівській громаді і надали свої рекомендації, як зробити ще краще. Радили поляки і як подолати ще одну проблему – трудової міграції. Кажуть, треба фінансувати освіту і створювати умови для молоді. За 2 роки Польща допомогла відновити на Харківщині 35 дитсадків та виділила 150 мільйонів гривень для реконструкції шкіл. Самі розумієте, нема більше інвестицій в людей, як покращення рівня освіти, покращення життя, щоб клієнтів тієї соціальної допомоги стало як можна менше. Співпраця з Харківщиною цікавить і польських бізнесменів. Харків стає центром українсько-польських відносин. Минулого року був візит президента Польщі, також голови Сейму і потужна велика делегація польських наших партнерів на економічному форумі, який відбувся 2 тижні тому. Це велика така запорука нашої подальшої співпраці і нинішніх результатів. Результат ми маємо. Плюс 50% товарообороту, а наші підприємства збільшили експорт до Польщі майже вдвічі. Голови харківських ОТГ – часті гості у Польщі. Децентралізація там пройшла ще у 90-х. Переконані, європейський досвід не треба копіювати всліпу. Варто вивчати чужі помилки, щоб не припуститися їх самим. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків».